такі цікавість до, ну, в принципі, доволі важливого документу, який було нещодавно опубліковано Міністерством енергетики. Тож, всі ви знаєте, що основоположним тепер законом, яким ми керуємося при реалізації проєктів в галузі відновлюваної енергетики, є закон про внесення змін до деяких законів України щодо відновлення та зеленої трансформації енергетичної системи України, номер 3220. В народі від 27.07.23 він набув чинність, в народі його називають закон про зелену трансформацію. Якраз цим законом передбачено, що для розподіленої генерації для приватних домогосподарств повинні бути розроблені окремі програми підтримки для заохочення до розвитку і встановлення малих станцій для приватних домогосподарств, для малих непобутових споживачів. Зокрема, законом передбачено, що Кабінет Міністрів має розробити програми щодо надання можливих кредитів, систем якихось гарантій державних і інших можливих заходів для того, аби стимулювати розвиток конкретно цього напрямку. На виконання закону в ті строки, які ним передбачено, Міністерством енергетики і, зокрема, для винесення розпорядження Кабінету Міністрів було розроблено цікавий основоположний документ, який ми будемо керуватися в майбутньому, це концепція державної цільової економічної програми стимулювання розвитку розподіленої генерації електричної енергії з відновлюваних джерел енергії на період до 2030 року. Тобто це основоположний такий документ, який розрахований на фактично 7 років, і в якому закладені основні такі підвалини для розпуску розподіленої генерації. Дана концепція вона буде затверджена розпорядженням Кабінету Міністрів України, і для нашого розгляду і для надання зауважень була 1 листопада розміщена публічно. Власне кажучи, ми цей захід проводимо, зокрема, для того, аби почути вашу думку максимально, ваші питання, ваші пропозиції, зібрати їх, узагальнити та направити, оскільки ми вважаємо, що голос розподіленої генерації, зокрема, представників органів місцевого самоврядування, муніципалітету, повинен бути почути і гучно звучати в рамках схвалення цієї концепції. А про те, щоб, можливо, ви змогли краще обдумати свої питання чи пропозиції, чи сформувати їх, вважаємо за доцільне, власне, представити основні засади даної концепції. І для цього, власне, вже я передам слово пану Владиславу Маскакову, який був причетний до розробки цього документу і є представником Офісу реформ Міністерства енергетики. Пан Владислав дуже давно вже працює з даними напрямками. Я думаю, що кваліфіковано нам пояснить, що ж, власне, буде відбуватися у нас в розподіленій генерації відповідно до цієї концепції. Пане Владиславе, вам слово. Доброго дня. Мене чути? Так. Чути і Так, навіть видно. невеличкі технічні проблеми. Я буду з комп'ютера транслювати презентацію, буду виглядати з телефону. Так, вітаю всіх присутніх. Дякую громадській організації «Еко-клуб» за організацію цього заходу. Так, зараз виводимо. Захід присвячений, було зазначено, огляду концепції державної цільової програми розвитку розподіленої генерації до 2030 року. Щоб зрозуміти саму концепцію, треба оглянути ширше самі передумови. Як було зазначено, передумовами було прийняття законопроекту 3220, яким було запроваджено нові взаємовідносини на ринку електричної енергії, у тому числі з метою розвитку розподіленої генерації. Зокрема, поняття активного споживача, агрегації, запровадження механізму самовиробництва та державної підтримки в рамках цього механізму.
новою концепцією, яка також передбачена європейським законодавством, визначається, що активний споживач – це будь-який споживач електричної енергії, який встановив генеруючу установку для власного споживання або продажу електричної енергії на ринку, або установку зберігання енергії, батарею для зберігання надвишків та продажу електричної енергії. Тобто активний споживач є основою розвитку розподіленої генерації. Функціонування активних споживачів в ринку електричної енергії передбачається за механізмом самовиробництва. Це схема підтримки, яка передбачає взаєморозрахунки обсягу відпущеної електричної енергії в мережу, генеруючу установкою такого споживача, та спожитої електричної енергії. Тобто всі операції відбуваються на ринкових засадах без державної підтримки, як це було за зеленим тарифом, коли держава дотувала відповідну ціну. Водночас на теперішній час встановлення сонячних панелей, установок зберігання енергії, це є капіталомісним. Ці проекти є капіталомісними і потребують для широкого їх впровадження, потребують стимулювання на етапі встановлення. Тому законодавець передбачив законом, що стимулювання в рамках механізму самовиробництва може відбуватися в рамках державної цільової програми, яка в тому числі може включати механізми стимулювання генеруючих установок та установок зберігання енергії на об'єктах критичної інфраструктури. Коротко про механізм самовиробництва, щоб нагадати, це він передбачає, що між споживачем, активним споживачем та електропостачальником відбуватиметься взаємозалік в грошових коштах на погодинній основі. Тобто, якщо споживач споживає, використовує електроенергію вночі, він бере її з мережі, потім у разі встановлення сонячної установки в день виробництво починає зростати, частково перекриваючи власні потреби, а на піку у денні години виробництво перевищує потреби, та відповідні надвишки можуть бути продані в мережу. Законопроектом розділено дві категорії споживачів, які можуть встановити генеруючі установки, градацію до 50 кВт. Особливістю є, що для малих установок є обов'язковий договір. Постачальник універсальних послуг не може відмовити в укладанні договору, і продаж відбувається виключно за ціною електроенергії у відповідній годині. Споживачі вище 50 кВт укладають договір зі своїм електропостачальником за вільними цінами. Також є додаткові вимоги для таких генеруючих установок більше 1 МВт та більше 5 МВт, які будуть визначені відповідними кодексами. Щодо детального функціонування моделі, нетбілінг механізму самовиробництва, ККУ проводив вже семінар в березні поточного року, і насправді деякі параметри до прийняття законопроекту і після прийняття змінилися, але загалом модель залишилася така самою, тому для детального ознайомлення раджу перейти за посиланням на сайт екоклубу. Для цього має бути для запровадження механізму самовиробництва, для того, щоб загалом запрацювала ця система і відповідно і відпрацювала сама державна цільова програма, необхідно прийняття ряд змін законодавства, в першу чергу НКРЕ, і всі основні акти вже розроблені, знаходяться на фінальній стадії, тобто очікується, що там з наступного року механізм самовиробництва запрацює, і це буде як базова рамка на ринку для функціонування розподіленої генерації. В той же час на Кабінет міністрів і Міненерго покладено питання затвердження державної цільової програми саме для стимулювання розвитку цієї генерації.
що законом визначено Кабінету міністрів розробити та затвердити державну цільову програму. Водночас законом про державні цільові програми визначено, що програмі має передувати схвалення концепції. Саме тому, як перший крок, Міненерго було розроблено, відправлено на погодження іншим органам влади та опубліковано проєкт відповідної концепції. Її метою є створення передумов для затвердження саме державної цільової програми. Тобто це є першим кроком, який закладе рамку для розроблення саме вже державної цільової програми з чіткими заходами та джерелами фінансування. Реалізація програми передбачається шляхом встановлення об'єктів відновлювальної енергетики, це сонячні або вітрові електростанції разом з установками зберігання енергії, так званими накопичувачами. У програмі використовується термін системи живлення з метою забезпечення покриття власного споживання, у тому числі в автономному режимі, для приватних домогосподарств та об'єктів критичної інфраструктури, а також для продажу відповідно надлишків за механізмом самовиробництва. Концепція передбачає, що у разі доцільності системи живлення можуть доповнюватися тепловими насосами, що дозволить створити комбіновану систему енергопостачання відповідного об'єкту. Які основні стейкхолдери визначені програми і параметри? Це, в першу чергу, це об'єкти критичної інфраструктури, передбачається стимулювання встановлення генеруючих установок до 500 кВт на одному об'єкті разом з батареями, які дозволять забезпечити автономне живлення протягом 4 годин. Чому 4 годин? Тому що ми пам'ятаємо минулої зими, графіки погодинних відключень здебільшого були 4 на 4 години. Першочергово передбачається застосування відповідних оснащення відповідними системами, системи централізованого водопостачання та водовідведення, системи централізованого теплопостачання, об'єкти медичної сфери та лікарні, та обладнання, критичне обладнання багатоквартирних будинків, тобто системи автономного теплопостачання, теплові пункти, насоси, освітлення, ліфти та тощо. Першочерговою метою є забезпечення автономного живлення, безперебійного живлення всієї критичної інфраструктури в разі відсутності електропостачання з мережі. Крім того, передбачається широке стимулювання розвитку приватних домогосподарств на встановлення сонячних електростанцій потужністю до 10 кВт. Разом з батареєю у співвідношенні щонайменше 1 кВт встановленої потужності сонячної установки до 0,5 кВт-годин ємності установки зберігання енергії. Ці параметри також дозволять приватному домогосподарству, в залежності від обсягів споживання, достатньо довго працювати в автономному режимі. Ну і такі параметри визначені безпосередньо законом. Надалі пропонується розширити перелік всіма іншими об'єктами державної та комунальної власності, зокрема адміністративні будівлі, дитячі садки, школи тощо, з тими ж цілями. Цілею програми є досягнення 200 тисяч систем живлення, встановлених активними споживачами, усіма, як об'єктами критичної інфраструктури, так і приватними господарствами, протягом першого етапу до 2026 року. Другий етап передбачає встановлення ще 300 тисяч таких установок і досягнення 500 тисяч активних споживачів до 2030 року. Як видно на графіку, наразі у нас є близько 56 тисяч генеруючих установок приватних домогосподарств,
ще дуже багато, ще наявні багато установок поза зеленим тарифом, зараз активно встановлюються сонячні електростанції. Тобто, умовно, на кінець цього року у нас буде близько 60 тисяч активних споживачів. І на графіку видно орієнтовні зміни, які орієнтовні обсяги нарощення активних споживачів та, відповідно, потреби їх стимулювання. Реалізація програми планується шляхом запровадження механізмів державної підтримки. Це можуть бути відшкодування відсотків суми кредиту на придбання і встановлення систем живлення, відшкодування частини відсотків за кредитом, постачання обладнання в рамках міжнародної технічної допомоги та інші механізми. Наприклад, навесні поточного року було оголошено, що італійська компанія Enel надасть Україні 5700 сонячних панелей для встановлення на об'єктах критичної інфраструктури, і Міністерство енергетики разом з МОЗ проводило роботу щодо оснащення, в першу чергу, лікарень цими панелями. Крім того, місяць тому Міненерго уклало меморандум з корейським урядом на оснащення в майбутні роки ЦНАПів сонячними панелями. Таким чином, існують різні механізми в рамках держави, які можна залучити для реалізації програми. Її фінансування передбачається здійснювати за рахунок коштів державного бюджету, місцевих бюджетів, залучення коштів від міжнародних фінансових та донорських організацій, що вже потроху відбувається, та з інших джерел. Насправді, законопроект про державний бюджет на наступний рік вже прийнято, він не передбачає видатки на реалізацію цієї програми, тому в майбутньому, тому на першому етапі очікується отримання допомоги від міжнародних партнерів, і це виглядає реальним, тому що минулої зими представники Єврокомісії та інші наші партнери зазначали, що вони розуміють, що Україні потрібно обладнання, яке забезпечує резервне живлення, постачали нам генератори. По той же час вони назначали на тому, що генератори це не є сталим рішенням, і вони є доволі витратними, забруднюють атмосферу, і міжнародні партнери налаштовані на перенаправлення цієї допомоги на створення більш сталих рішень і саме встановлення сонячних панелей на об'єктах критичної інфраструктури. Це є виходом для них. Якими можуть бути очікувані результати? Це, очевидно, забезпечення безперебійної роботи об'єктів критичної інфраструктури та домогосподарств в умовах графіків погодинних відключень. Це загалом збільшення частки виробництва електричної енергії з ВДЄ в Україні для досягнення наших цілей та зобов'язань із декарбонізації. Це зменшення фінансового навантаження на державні та комунальні установи за оплату електроенергії та природного газу, тому що в рамках механізму самовиробництва, споживаючи електроенергію з власної сонячної електростанції, це є значно дешевшим, ніж споживати з мережі і сплачуючи додатково мережеві тарифи, які наразі коштують, які наразі становлять близько 2 гривень. Зменшення, відповідно, аналогічне зменшення витрат на електроенергію в тарифах на централізоване водопостачання та теплопостачання у випадку встановлення таких об'єктів в рамках відповідних систем. Ну, відповідно, розвиток
попит на сонячні панелі, теплові насоси, батареї може стимулювати розвиток вітчизняного виробництва, що також є позитивним для України. Ну і загалом підвищення енергетичної незалежності та енергетичної безпеки держави. Які мають бути подальші кроки для реалізації всього цього? Це має бути затверджена вторинна нормативна правова база НКРЕКП щодо активних споживачів та механізму самовиробництва, і це вже очікується скоро. Схвалення КМУ концепції державної цільової програми. Наразі мені відомо, що більшість органів влади вже погодили відповідну концепцію, і скоро вона готуватиметься для подання на уряд. Після цього Міненерго має розробити сам проєкт державної цільової програми, і на цьому етапі дійсно має бути залучено широке коло усіх зацікавлених сторін, в тому числі громадських організацій та органів місцевого самоврядування, які зможуть допомогти зробити її більш дієвою. Найважливішим крок – це, звичайно, пошук джерел фінансування цієї програми, включаючи проведення активної роботи з міжнародними партнерами, ну і затвердження цієї програми. Паралельно органи державної влади та органи місцевого самоврядування мають вже проводити роботу із визначення переліків об'єктів критичної інфраструктури, які є пріоритетними для встановлення відповідних систем. Навіть якщо наразі там найближчий час програма буде там пробуксовувати, то насправді в Україні є дуже багато опцій для реалізації відповідних об'єктів, і багато організацій, громадських організацій сприяють встановленню систем живлення на лікарнях, школах і садках. Тому для органів місцевого самоврядування, для громад важливо вже зараз формувати переліки відповідних місць, площадок для розміщення об'єктів відновлення енергетики. Ну і останній крок, коли програма буде схвалена, це отримання фінансування кінцевими бенефіціарами та реалізація відповідних проєктів у громадах. Коротко все. Дякую за увагу. Чекаю питань. Дякую, Владиславе, за змістовну доповідь і таку коротку, але по суті презентацію. Значить, є багато у нас питань в чаті, чудово, і ми це вітаємо і закликаємо колег збільшувати дану кількість питань, тому що, знову ж таки, як було сказано першопочатково, проводимо цей захід основному для того, аби почути думку громади. Владиславе, і перше питання, тут воно йде тезово, так, але я вас уточню першопочатково. Чи програма і концепція в даному випадку розрахована лише на сонячну генерацію, чи встановлення там малих вітряків відповідно до концепції також можливе для малих непобутових споживачів, ну чи можливо домогосподарств? Так, концепція передбачається встановлення і сонячних та вітростанцій до 500 кВт. Mm-hmm. Для об'єктів критичної інфраструктури, не побутових споживачів, а для інших там в межах потужності визначеної законом. Mm-hmm. Так, зрозуміло, тобто обмежень немає, можемо розвивати всі напрямки. Так, далі питання. Чи це зауваження? Прочитаю, ви скажете свою думку. Пише пані Галина, що не бачить у концепції окремого підходу і сприяння створенню енергетичних кооперативів, особливо за участі ОТГ. На вашу думку, 50 кВт для кооперативів це достатньо? Тобто так розумієш? І закон, і концепція загалом, коментарі. Що думаєте?
Ну, законопроектом 3220 було визначено, що енергетичний кооператив він може бути активним споживачем. А енергетичному кооперативу для встановлення для отримання "зеленого" тарифу було визначено максимальна потужність 150 кВт. В рамках механізму самовиробництва такого обмеження немає. Воно є обмеження по потужності споживання. Тобто енергетичний кооператив може встановити відповідну сонячну електростанцію в рамках механізму самовиробництва. Проте концепція окремо стимулювання енергетичних кооперативів наразі не передбачено. Ну, чудово, ми можемо зафіксувати собі це як пропозицію, я гадаю, і спробувати її розвинути. Питання наступне. З якого моменту планується включити програму та механізм підтримки? З якого моменту? Планується, я так розумію, питання стосується того, коли запрацює дана концепція і механізм, будуть розроблені цільові програми. Ви так озвучили, але, можливо, повторіться для того, аби наші гості... Ну, для початку треба схвалити концепцію на рівні Кабінету міністрів, і наразі практично усі погодження центральних органів Міненерго отримало. Тобто там на цьому місяці, скоріш за все, вона буде подана на уряд і, скоріш за все, затверджена до кінця року. Відповідно, ще треба час на розроблення державної цільової програми і пошуку відповідного фінансування. Скоріш за все, наступного року фінансування з державного бюджету передбачено не буде. Проте, як я зазначав, необхідно провести ґрунтовну роботу з міжнародними партнерами, можливо, хоча б на отримання 2024 року ці фінансування там для якоїсь кількості пілотних проєктів, подивитися, як воно працюватиме, і вже там через рік вже спробувати масштабувати її більше. Прийнято. На який загальний обсяг генеруючої потужності активних споживачів планується вийти завдяки дії концепції програми? Ви озвучували про 500 тисяч, але от я так розумію, що цікавить безпосередньо в цифрах по потужності. Ну, там умовно 60 тисяч у нас є, але... Це наразі це складно вирахувати, тому що невідомі обсяги, скільки необхідно об'єктів критичної інфраструктури оснастити. Тобто, ну, в першу чергу це об'єкти критичної інфраструктури, а за залишковим принципом вже там приватні домогосподарства. Ці детальні прорахунки вже мають бути на етапі розроблення державної цільової програми та визначення обсягів фінансування. Наразі була розроблена концепція, яка окреслює бачення, і вже детальні розрахунки будуть у разі її схвалення. Дякую. Також таке питання від пані Галини. Чому не розглядаєте в концепції варіант відшкодування вартості придбаного обладнання без кредиту, особливо для приватних домогосподарств та ОСББ? Ну, це можна записати як пропозицію для концепції. Дякую. Пані Галина, бачите, так ініціативу нам підкинула і кооперативи, і такий варіант, тому фіксуємо і будемо надавати в пропозиціях. Питання від пана Богдана. На які саме технології ВДЄ розрахована програма? Сонячна та вітрова генерація, установки зберігання накопичувачі та в разі можливості доцільності теплові насоси, як доповнення. Зрозуміло. Ну так, очевидно, що про біомасові, біогазові технології на таку потужність говорити не доводиться, колеги.
Так, таке також є зауваження, що НКРЕКП згідно закону повинна була підготувати на протязі 5 місяців з дня опублікування закону грудень 23-го року свою вторинну нормативно-правове регулювання. Але, як сказав пане Владиславе, якщо можна, я тут вас доповню, вже була опублікований був проект постанови НКРЕКП про діяльність безпосередньо активних споживачів, було надано срок на збір пропозицій, зараз ми чекаємо публічного обговорення цього документу на основі поданих пропозицій та і загального публічного обговорення. І далі по процедурі, я так думаю, що там протягом місяця, власне, в срок, який встановлений законом, регулятор має встигнути. Так, питання наступне. Чи передбачена можливість застосування інструментів для здійснення управління акумулюванням та подальшого розподілення енергії на місцях? Яких саме інструментів? От так, а і інструмент, вибачте, я... Це інструменти і програмне забезпечення штучного інтелекту, яке саме після machine learning, після навчання, здатне визначати, який об'єм енергії треба зберегти на місці, а який можна виставити на продажу, як варіант. Це дуже цікаве питання і прогресивне. Насправді, за цим майбутнє, коли, для до прикладу, ви в своєму там домогосподарстві встановлюватимете там батарею, сонячну панель, електромобіль і алгоритм, орієнтуючись там на погодинні ціни, сам визначатиме, коли відпускати, коли зберігати енергію. Цією концепцією це не передбачено, і це дуже прогресивний напрямок. Але, мабуть, він має застосовуватись вже безпосередньо на місцях. Тобто, якщо встановили, якщо наявне обладнання, тоді наступний крок подумати про застосування таких програмних механізмів. Але це справді дуже цікаво, пані Віро, якщо ви маєте якісь там думки, дати напрацювання, можливо, як би ми могли... Так, мої контакти у вас, можемо окремо про це проговорити. Супер, було б дуже цікаво. Ми на такому рівні і такому шляху розвитку знаходимося, коли ми певні моменти, які проходили інші там країни чи держави, перестрибуємо і одразу йдемо в таку вже ногу в ногу з часом. Можливо, і тут ми зможемо до такого питання підійти більш новаторськи і зафіксувати якісь певні положення. Це справді дуже цікаво. Так, питання наступне. Давайте не усуднювати ніяким чином. Значить, сказано, що фонд енергоефективності в наступному році розпочинає нову програму Green Deal, згідно якої він буде надавати гранти для ОСББ та приватних домогосподарств на ВДЄ. Це буде паралельно дві державних програми з тим, що пропонується в концепції подальших програмах, що будуть розроблені, чи вони якимось чином пов'язані, так розумію, в цьому питанні? Фонд енергоефективності? Угу. Ну, скоріше за все, це будуть різні програми. Ну, угу. Тому що є там Держенергоефективності зараз працює над створенням фонду декарбонізації. І от концепцією передбачено, що кошти з фонду декарбонізації можуть в тому числі використовуватись на реалізацію цієї програми. А фонд енергоефективності – це паралельна історія. Так, це чудово, тому що тоді ОСББ приватні домогосподарства будуть отримувати два рази. Ну, двічі паралельно будуть отримувати від вас відшкодування від вашої програми по декарбонізації і паралельно від фонду енергоефективності. Це супер. Але я не думаю, що держава Україна виділяє два рази кошти державні на дві різних програми. Чи я помиляюся? Я думаю, це питання буде врегульовано, щоб не було задвоєнь.
І я думаю, пані Галино, тут є ще така особливість, що Держенергоефективності як державний орган було проведено певне реформування щодо нього, і тепер він відповідає лише якраз за проекти лише щодо енергоефективності будівель, споруд, да, до них входить ще там декарбонізація, вони займаються біометаном, скажімо так, і вони підпорядковуються тепер Мінрозвитку, Міністерство будівництва, розвитку, якось так воно називається масштабно. А от якраз напрямок відновлюваних джерел енергії і енергетики, він тепер абсолютно чітко зафіксований лише за Міністерством енергетики і заточений під Міністерство енергетики. Тому я думаю, що це будуть дві паралельні програми, але яким чином вони будуть працювати, що там конкретно енергоефективні заходи для приватних домогосподарств, наприклад, це там утеплення, заміна вікон, там лічильники, можливо, так, да? Тобто все те, що... Це інша програма. Інша, ви говорите про іншу програму зовсім. Про утеплення, вона вже давно працює. Це є, буде нова програма з нового року, яка буде займатися виключно відновлювальними джерелами енергії. Я розумію, що це різні міністерства, але державний бюджет України один. Тоді я тут погоджуся з паном. Ну, я маю на увазі, що те, що утеплення і все решту, я про це не кажу. Це зовсім інше. Ну, якщо вони саме на відновні джерела енергії зробили цю програму, то, напевно, ну, задвоєння точно не буде, але, можливо, ширше коло, відповідно, осіб. Я просто хочу звернути вашу увагу, щоб ви про це знали, тому що ця програма в них вже на фіналі. Добре, дуже дякую. Будь ласка. Єгор Фаренюк вам все розкаже, якщо звернетесь до нього. Добре, дякуємо. Так, питання наступне стосовно роботи мікрогрід-систем та яким чином будуть узгоджені фінансові питання в цьому випадку між генерацією та споживанням за різної комерційної приналежності. Мені здається, що... Ну, дивіться, законом було наразі НКРКП розробляє нормативно-правову базу щодо функціонування енергоостровів, тобто це острови, в яких є декілька об'єктів генерації, об'єкти споживання, і там у разі відключень цей остров може працювати в автономному режимі. Відповідно, в рамках цих правил, які розробляються НКРЕ, там будуть врегульовані взаємовідносини роботи в цих мікроостровах. Ну, і тут я, можливо, пане Владиславе, за що дозволу вас доповню, що, в принципі, як ми знаємо, за загальним правилом завжди генерація та споживання – це різний облік, різні особи – це різний облік. Відповідно, я думаю, що такий принцип залишиться і надалі, навіть в рамках роботи малих систем розподілу. До того ж, тут варто звернути увагу, що, на жаль, не можна сказати, що мала система розподілу є аналогією мікрогрід в тому розумінні, в якому вона функціонує. Все-таки у нас поки що це така має бути серйозна система, зроблена, збудована за погодженнями певними. Найефективніше, здається, що вона буде функціонувати в рамках індустріальних парків, проте може функціонувати її окремо. Тобто про впровадження мікрогрід для там приватних домогосподарств, мені здається, що це також абсолютно прогресивно, проте наразі нормативне регулювання ще не дає такої свободи дій. Так. Колеги, бачу руки, але вже думаю, що пройдемося по чату і тоді перейдемо до питань, які в нас є онлайн, і сміливі люди готові подискутувати. Так. Питання таке від пана Сергія. Чи є вже прорахований типовий проєкт для перелічених вами об'єктів – медична амбулаторія, ЦНАМ, школи, дитячий садочок і так далі? Зазначило було, що дасть поштовх розвитку вітчизняних виробників відповідного обладнання. Чи здійснювалось дослідження ринку таких виробників, чи залучалися асоціації виробників промислової продукції? Тобто два питання. Да? Чи є калькуляція якась певна і чи пропрацьовувалось залучення місцевих виробників до програм?
Так, калькуляція типових проєктів була, і якщо ви зайдете за посиланням за концепцію, там Міненерго представила теж презентацію, в якій наведені орієнтовні типові проєкти для лікарні, домогосподарства, ОСББ з орієнтовними обсягами, з орієнтовними параметрами фінансування і таке інше. Щодо виробництва обладнання, то ключове очікування є тим, що у разі наявності відповідно збільшеного попиту на такі обладнання, відповідна галузь може розвиватися. У нас є в Україні виробники як там сонячних панелей, обладнання для вітрогенерації, то у разі достатньої кількості замовлень вони можуть працювати, ринок стане привабливим, і можливо закордонні інвестори також захочуть відкрити виробництво в Україні. Проте це питання є дуже комплексним. Дякую. Питання наступне. Чи плануєте окремі підходи для початку діяльності малих систем розподілу? Чи погоджуєте, що без цієї опції ефект для окремої громади в час блекауту буде малий? Ну, концепція не розглядає це питання, але скажу, що розглядаються варіанти залучення міжнародної технічної допомоги, наприклад, взяти якусь громаду невелику, спробувати провести повністю її енергоаудит, встановити, ну, і визначити потреби у відповідному обладнанні, як воно функціонуватиме в острові. І тому наступним кроком це реалізувати цей проєкт, встановити відповідні там сонячні панелі, батареї, оновити мережі і подивитися, як воно працює, і в майбутньому масштабувати ці проекти. Крім того, наразі вже реалізується декілька проєктів. Наприклад, в Миколаївській області реалізується проєкт з мікрогрід, там допомагають литовські партнери. От є ще ініціативи там в Хмельницькій області, тобто поки це на стадії таких декілька пілотних проєктів, які за результатом будуть зібрані якісь висновки, які надалі можна буде масштабувати. Дякую. Питання наступне. Чи аналізувалися графіки пікового навантаження для об'єктів критичної інфраструктури, водоканали, ТКЕ і так далі? Я так розумію, це питання пан Сергій задає, який задавав питання щодо прорахунків, так, якихось певних об'єктів, як і що має бути на них встановлено. І оце питання, я так розумію, додаткове. Чи аналізувалися графіки пікового навантаження для таких об'єктів? Так, аналізувалися, і там в презентації Міненерго є дані щодо типових проєктів щодо середнього навантаження, мінімального навантаження відповідного об'єкту, і обсяг батареї, він якраз визначається, ємність батареї якраз визначається в залежності від навантаження. То це є ключовим показником. Так, для роботи 4 години треба взяти там середнє, умовно, або максимальне, якщо це взимку, навантаження, помножити на 4, і ми отримаємо ємність батареї для проєкту. Дякую, пане Владиславе. Так, мені здається, що в чаті наразі все. І ось є підняті руки. Прошу, пані Наталю, ви мені тут допоможете з включенням мікрофончика для піднятих рук? Так, я допоможу. Учасники можуть самостійно включати мікрофони. Тому, секунду. Ага. Так, і ага, я бачу багато піднятих насправді рук у нас. Так, давайте тоді по черзі, от хто в мене випадає просто в віконечку. Так. Я хочу підняти, да. Мікрофон, будь ласка. Будь ласка.
Пані Оля, кому слово дали? Пане Миколо, вам. Вам слово. Дякую. Доброго дня, пані Оля. Давно вас не бачив. Радий вас бачити. Чути мене? Алло. Так, так, все чутно, видно. Будь ласка, ваше питання. Дякую. Давно вас не бачив, радий вас бачити. Доброго дня до аудиторії, пане Владислав. Я б, знаєте, що хотів пане Владислав попросити? Я взагалі до років 5, я знаю, займаюся розподіленою, років 15 займаюся розподіленою генерацією. І, чесно кажучи, надивився графік споживання підприємств, водоканалів і так далі, сотні тисяч, напевно. І я б вас просив уважніше трошки звернутися до цієї законодавчої нормативної бази з точки зору нестиковочок, я би сказав, трошки. Вчора я спілкувався. В деяких документах підтримка вітрогенерації присутня, в деяких проєктах випала. В законі 3022 вона теж випала по категорії, які зараз згадаємо. Тобто якось так десь помітьте, і хтось у вас, або ви подивіться уважніше з точки зору. Вона тобто з'являється, і таких нестиковочок дуже багато, тому що, в принципі, давайте так, якщо трогати ОСББ, то організації. Фактично механізм неділен включає для них гроші, тобто там будуть проблеми. І, така ж ситуація по потужностям. У нас прописано енергетичні кооперативи 150 кВт, вже є градація. 30 домогосподарства, 30-50 кооперативів. По домогосподарствам ми зараз вводимо нову градацію 10 кВт, по кооперативам 50 кВт і так далі. Тобто тут ми самі народжуємо, як вам сказати, десяток нестиковочів. Я з точки зору, я був в законодавчих групах, з точки зору тих ефектів ми можемо розірвати взагалі питання. Тому що точно так же, як НКРЕКП, я знаю точно, що вони раніше весни не запустять ці документи, які по закону повинні були в кінці року. Вони на минулій неділі таке заявили. І тому я просив би трошечки, поки це можливо, прочесати, скажімо так, пропозиції і обґрунтування, тому що вона вже не співпадає з 3022, з обґрунтуванням вашим. І ми будемо мати явні розриви. Дякую. А ще, ви трошки попутали два продукти. Держенефективності дійсно вона займається дві організації. Займається тим, чим сказала пані Ольга, а колеги говорили про фонд держенефективності. Тобто трошки різні речі, і кожна різні підходи з точки зору програми. Дякую. Владислав, немає вже виробника сонячних модулів. Не займається зараз сторожем України. Так, дякую, пане Миколу. Пане Владиславе, це нам, я так розумію, до пропозицій включити, врегулювати і зазначити щодо вітрогенерації також. Пропоную надіслати пропозиції конкретні, які можна буде розглянути та врахувати. А вони у вас є вже раза три було, скажімо так, при підготовці 3022 були і раніше були. І з пані, особливо нічого не потрібно добавляти. Воно у вас просто хто є, то пропадає. В обґрунтуванні воно є. Потім в пільгах по кредитуванні воно пропадає. 30-20 воно тільки сонячний. Тобто, фактично, на сьогоднішній день, я повторюсь, буквально, Оля, одну секундочку. Я повторюсь, я дійсно бачу велику кількість діаграм генерації споживання, точніше, на об'єктах, і домогосподарств, і підприємств, і водоканалів, і так далі, і так далі. І вже ми на реальних об'єктах, це не тільки Миколаїв і так далі, накладуємо генерацію, комбіновану генерацію, правило, і сторож додатково. Тобто ми вже працюємо в цій ніші, ще до фактично до закону по підтримці. Давно працюємо, до запад сьогодні великий продукт. Але, на жаль, проблеми з перекриттям сонячної генерації, я ніяким чином не проти сонячників, вони більше, ніж допомога вітрової генерації, тому що вітрова генерація на рівні держави, ви знаєте, на рівні підприємств, на рівні господарств, вона більше співпадає з споживанням, скажімо так, графіком споживання більше. І тому виникають, зникають настільки гострі проблеми балансування, там, передач, ви розумієте, що так вже. І тому фактично там інші проблеми є, фактично, що системи по вітру, в силу того, що все-таки це вони трошки більш дорогі,
потребують більш фінансової підтримки не з точки зору, може, перекриття, а з точки зору вартості самих систем і фінансування. Ну, по цьому проблема. Хоча, коли зелений тариф, НКРЕКП тоді рахували про домогосподарство, ми це вже розуміли, що вартість сонячних систем буде дешевіти, вона може дешевіти за рахунок китайських продуктів, і тривати тільки за рахунок безпеки і ТПД. У нас дешевше не може. Так, дякую за коментарі. Так, також бачу підняту руку, відповідно, пані Віра, ви хочете щось додати? Чи була піднята рука? Так, розумію, що, напевно, була. Так, пані Яна Миклеш, була піднята рука, так? Ні. А чому світиться, що була? Колеги, ага, ось, бачу. Пан Килимник Володимир, прошу, от вас вона піднята, вам, напевно, досі актуально. Будь ласка, включіть мікрофон. Коллеги, як мене чутно, просто технічні причини не дозволяють, поэтому вот только что включился и комп'ютер, і телефон. Як мене чутно? Ну, вас чути, правда, є задвоєння по звуку, тому вам би якийсь би пристрій вимкнути, або телефон, або комп'ютер. Хочу поприветствовать организаторов. Тема очень актуальна. Сейчас одну секунду. Будь ласка, пане Володимир, бо в мене враження, що до нас якісь інопланетні гості вриваються. Так, так. Я думаю, свою думку зараз. Наша громада претендує как пилотный проект по данной проблематике. Поэтому хотелось отметить следующее. Мы знакомы и с концепцией, и с законом, с нетерпением его ждали. Но, на жаль, вопросы энергетических кооперативов совершенно остались в стороне. Потому что мы планируем создать энергетический кооператив и реализовать вот эту схему на территории громады. Перепрошую, вам справді звук був дуже нечітким і дуже гучним для учасників. Можемо просити вас написати нам вашу пропозицію або на пошту, яку я надіслала, або тут у повідомленні, це буде значно зручніше і для нас, і для інших учасників. 100%. Дуже-дуже дякую. Так. Ще питання в чаті до нас під'їхали, пане Владиславе. І питання таке. Чи може побутовий споживач заключати договір на генерацію з постачальником на об'єм менше 50 кВт? І чи є обмеження по відпуску в мережу в такому випадку? На ринку енергії є поняття малий непобутовий споживач, це споживач до 50 кВт, і він якраз має привілейоване становище, як і побутовий споживач, тобто він може заключити з постачальником універсальних послуг договір, і от енергія викупатиметься за повною ціною ринку. Тобто так може. Дякую. Таке питання. Чи розглядалося питання щодо утилізації відпрацьованих установок зберігання енергії? Якщо не помиляюся, на території України з цим проблеми? В рамках цієї концепції не розглядалося. Коли розроблявся проєкт національного плану дій з ВДЄ, там було прописано маленький окремий розділ, який називається «Утилізація обладнання відновлення енергетики, установок зберігання енергії та інше». Насправді, дійсно, це питання зараз не врегульовано, але, мабуть, і багато таких об'ємів наразі немає щодо саме утилізації промислових батарей. В той же час, це, мабуть, питання більше Міністерства захисту довкілля, яке також займається питаннями
утилізації небезпечних відходів, і я думаю, вони також мають якесь бачення щодо цього. Дякую. Тут так, пане Владиславе, вам для інформації в чаті пишу, що запрошую для реалізації пілотних проєктів і в Чортківську громаду, і в місто Герой Охтирка. Це дуже, дуже приємно. Не знаю, чи ми з планом Владиславом змогли реалізувати проєкти, якби в рамках своїх фінансових можливостей. Але от пані Наталя може фіксувати, якщо будуть донорські допомоги якісь, то звичайно, особливо для, звичайно, що першопочатково, мені здається, актуальним є втілення концепції для тих, хто найбільше постраждав від ворога. Так, презентації всім будуть надіслані. Це питання задала. І ще бачу, що є такі у нас руки підняті. І давайте зараз спробуємо номер два спроба. Так. Пане, бачу першу дівчинку вперед. Пані Тетяна Нечаєва, будь ласка, вам мікрофончик для питання. Пані Тетяно, ще актуально? Оскільки питань, може, і відповіли. Так, немає зв'язку від пані Тетяни. Пані Тетяна, ми ще вам можемо передати мікрофон, якщо у вас питання з'явиться. І бачу пан Олександр, піднята рука. А, вже не піднята рука. Піднята. Піднята, пан Олександр, вибачте, будь ласка, це ви вже, напевно, прибрали, я вам так слово надавала. Будь ласка, вам слово. Доброго дня всім. У мене таке питання до Владислава. На сайті Міненерго, там, де оприлюднено проєкт постанов, проєкт розпорядження, там є також презентація. І в презентації написано, що державна підтримка надаватиметься в вигляді погашення частини тіла кредиту, але в самому проєкті розпорядження і в вашій презентації це, я так розумію, замінено на відшкодування відсотків суми кредиту. І так само другий пункт – відшкодування частини відсотків за кредитом. Чи, ну, наскільки це воно, чи не можна це в один пункт об'єднати? Тому що перший пункт – відшкодування відсотків суми кредиту, чесно кажучи, не зрозуміло, про що йдеться. Так, попередньо було відшкодування частини тіла кредиту, але треба уточнити, чому змінилося. Насправді, ну, не я готував фінальний текст розпорядження, тому слушне запитання, я пробую уточнити, ну і можливо тоді в пропозиціях це також зазначити. Ну, як варіант може бути відшкодування відсотків, там, чи в дужках частини відсотків, тобто без першого пункту, тільки другий пункт. І ще таке питання, там, де презентація, де оприлюднення проєкту розпорядження, там на різні типові об'єкти згадуються. Там об'єкти водоканалу, котельні. Там. Чи аналізувалась окупність цих, орієнтовна окупність цих проєктів? Там, скільки років це може зайняти в різних випадках? Дивіться, аналізувалась, загалом аналізувалась окупність для непобутових споживачів, ті, що більше 50 кВт, і для побутових споживачів, які працюють за фіксованим тарифом. Ось для домогосподарств за фіксованим тарифом, при тарифі 2,64, який зараз, там окупність більше, набагато більше 10 років. А для всіх інших категорій споживачів, які працюють за ринковими тарифами, там окупність може становити близько 5 років, але це залежить від обсягів самоспоживання. Чим більше саме самоспоживання енергії, тим краще стає окупність. Це модель самовиробництва не передбачає основним, це продаж надлишків в мережу, це як додаткова опція. Перша – це саме заміщення власного споживання. То десь орієнтовно 5 років – це для об'єктів, які працюють за поточними ринковими тарифами.
Дякую. Дякую. Так, я бачу славне місто Вінниця на зв'язку. Вибачте, не хочу неправильно назвати організацію, тому так звернулася. Прошу вам слово. Дивіться. Мене звати Володимир, дуже приємно побувати сьогодні на форумі. Я колись певний час приймав участь. У мене таке питання. Є досвід Польщі з приводу того, що зелено відновлені джерела електроенергії, спочатку там підприємство там чи мале господарство виробляє в пік, коли користується, а надлишки віддає в мережу. А потім пізніше, наприклад, в нічний час забираються надлишки. Чи є таке, перше, чи є ідея в тому, щоб впровадити таку вже ідею, яка є в Польщі, працювала? І, до речі, пілотно вона в Україні теж була десь задіяна, я знаю, в деяких містах. Десь вона мала бути, чи була задіяна, скоріш за все. Тобто надлишок електроенергії віддавався, а потім в нічний час забирався. Це перше питання. І друге, там ще хотів уточнити на рахунок екології. Якраз готується законопроект щодо створення передумов для утилізації шкідливих відходів. І тепер буде новий, до речі, податок буде на утилізацію цих шкідливих відходів, які дуже буде сурово контролюватися. Ну, це і потім ще одне питання буде. Да. Це така одна ремарка, одне питання, зараз ще походу. Так, ну по факту в нас законом 3220 і запроваджено механізми, як у Польщі, тобто надвишки. Але взаємозалік відбувається не в кіловатах, а в грошових одиницях. Якщо в кіловатах, це модель нетмітерінг, тобто ви відпустили 10 кВт в один день, в інший день 10 кВт забрали назад. Це модель нетбілінг, і тут відбувається залік в грошах. Ви відпустили там за ціною 2 гривні, а потім спожили назад за ціною там 5 гривень. Різниця в тому, що при моделі нетмітерінг виникають деякі перекоси на ринку, тому що в одну годину, коли відпуск, модель нетбілінг може бути. Десь було це певне уточнення серед колег, які слухають, тому, пане Владиславе, продовжуйте. Нетбілінг називається система, не нетметерінг. Вона прийнята, нема тільки роз'яснення НКРЕКП. Нема роз'яснень, як саме будуть брати за транспортування і зберігання електроенергії, яку скидають, а потім забирають. А вже вирішили, що будуть скидати, а потім забирати. Нема пояснення НКРЕКП. Як цей механізм буде працювати? Пообіцяли, що в кінці весни вони НКРЕКП, Вовк, здається, сказала, що буде цей механізм. Ну, я думаю, що цей механізм буде через пару місяців, оскільки всі нормативно-правові акти вже схвалені, проходять процедуру відкритих закон оговорення. Закон прийнятий в другому читанні. Тільки не розуміє ніхто, як будуть брати, чи грошима, як будуть брати за те, що електроенергію скинули в мережу, а потім забрали. Оце не врегульовано. Грошима. Повинно... НКРІ, правильно, але нема механізму, скільки це коштує, хто кому платить, за що, як. НКРЕКП повинно зробити один листок, який все це врегулює. Ну, от, власне, про це ми й говорили, що НКРЕКП фактично процедурно і регламентно має до середини грудня видати постанову щодо особливості діяльності активних споживачів. Її вже проєкт є. Те, що ви говорите, пані Ольга Бабій, на форумі з енергоефективності, якомусь, який проходив нещодавно, озвучила, що вона вважає, що загалом запрацює весь механізм із лютого 24-го року. Ну, чому вона так вважає? Тому що не тільки має бути окрема постанова, а мають бути внесені відповідні зміни в правила ринку, кодекс системи розподілу, кодекс системи передачі щодо там приєднання, так, щоб не було ніяких зловживань, наприклад, якщо у вас вже є потужність, щоб не було зловживань щодо того, що вам потрібна додаткова потужність для генеруючої установки, там щодо обліку, так, кодекс комерційного обліку також відповідно потрібні внести зміни. Тобто вона за сукупністю оцінок всіх інших необхідних моментів, окрім безпосереднього порядку діяльності, оцінила це лютий 24-го року. Ну, але
Я, чесно кажучи, думаю, що в будь-якому разі, як вона зазвичай це працює, приймається вторинне регулювання, далі хтось перший йде, всі дивляться, як у нього це проходить, і далі починають рухатися таким своїм аналогічним шляхом. Тому, якщо за сукупність усіх цих факторів, то, можливо, справді це лютий 24-го, коли повноцінно все для всіх запрацює. От така ситуація. Так, будь ласка, продовження другого питання, так. Так, в мене питання, дивіться, Володислав, наскільки я зрозумів, чи я правильно, верніше, зрозумів. Тобто електроенергія, наприклад, якщо це приватне підприємство, приватне домогосподарство, яке виробляє електроенергію, яке споживає його в приватних цілях по комерційному тарифі там, по 7, там, по 8 гривень, воно буде віддавати в мережу по зеленому тарифу? Тобто кошти буде зараховувати по зеленому тарифу? Ні, не по зеленому тарифу. Ну, дивіться, приватне домогосподарство навряд чи буде споживати електроенергію по 7 гривень, поки діє субсидована пільгова ціна для населення. І відповідно, воно відпускатиме за ціною там ринку, яка може варіюватися у кожній годині, а споживатиме по 2,64. Ну, Підприємець, який використовує електроенергію по 8 гривень, він споживає, потім якщо він віддає мережу. Є така от, такий механізм віддачі в електроенергію, надлишку віддачі в систему? Так, саме це законопроект і запровадив, тобто надлишки віддаються в мережу. Хорошо, а як відбувається саме, як ви вважаєте, як може бути відбуватися? Надлишки віддаються по якому тарифу? По 2 гривні, по 4 гривні? По зеленому тарифу? По якому тарифу віддають надлишки? Як потім взаємно рахунок робити? Можна я скажу? Як домовилися з Обленерго? Є одна біогазова установка, яка віддає по 3,60. Хоча бере, коли її не вистачає, по 7. А закон же оцей повинен врегулювати те, що влітку або коли в тебе надлишки, ти віддаєш, а потім в зимовий період забираєш. Так, і ви путаєте приватного споживача і підприємства. Підприємствам вже вигідно ставити нетбілінг, сонячні станції, тому що по 8 гривень. Їм вже зелений тариф не потрібен зовсім. 8 гривень – це фактично більше 12-11 євроцентів, це вже вигідно. Саме тому державна програма не передбачає стимулювання для бізнесу, який сам може це проінвестувати, а передбачає стимулювання для домогосподарств, які споживають електроенергію за пільговою ціною, у яких великі терміни окупності, та для бюджетних установ, яким складно це реалізувати. В нас стимулює підприємців ціна в першу чергу для того, щоб встановити відновлені джерела електроенергії. Тому ми це чудово розуміємо. Ще одне питання на рахунок ОСББ. Як можна, наскільки, чи у вас є вже прораховане, у вас, скоріше все, має бути прораховане окупність в ОСББ станції енергосистеми відновлених джерел електроенергії сонячні батареї саме? Для ОСББ це складно порахувати, тому що там має бути споживання електроенергії не всього ОСББ, а в першу чергу там окремих об'єктів, як ліфти, там теплові насоси і таке інше. В презентації Міненерго там наведена орієнтовна вартість обладнання, яке необхідно для там типового ОСББ. Проте саме детальні розрахунки там вартості окупності ОСББ ще треба проводити і взяти приклад з реальним обладнанням і реальними графіками. Тобто ви не знаєте, там треба дивитися по там, як є. Зрозуміло. Так, і ще у нас є питання з чату, пане Владиславе. Вони, бачите, множаться по ходу дискусії, наскільки я розумію. Так, у нас є питання від пані Наталі, чи можете назвати донорів у сфері освіти? Трішечки пані Наталі, напевно, тут не допоможемо, тому що проекти будь-якої фінансової підтримки, технічної підтримки, вони дуже індивідуальні. Нам, слава Богу, всі країни допомагають, так, організації, проте такого якогось конкретного напрямку щодо допомоги
конкретно в сфері освіти якоїсь певної міжнародної організації чи країни такого немає. Все дуже індивідуально, і я думаю, що тут потрібно стукати, звертатися конкретно з кожним проєктом. Так, зараз йде питання. Зараз йде експертна оцінка господарських договірних тематик на 2024 рік в Міністерстві охорони здоров'я це, чи освіти, Міністерство освіти і науки. Так. Чи подавало Міністерство в цьому році пріоритетні тематики за темою розмови, чи, можливо, планує в наступному році? На жаль, не можу відповісти на це питання щодо Міністерства освіти і науки. Я так розумію, пане Олександре, що питання в тому, наскільки йде взаємодія. Тобто, я так розумію, що питання стосується того, що іде оцінка того, які повинні бути заключені там договори, які мають бути витрати. Тобто, чи відповідно є от комунікація між двома міністерствами щодо надання чи рекомендацій, чи запитування інформації щодо реалізації концепції? Так, саме так. Щодо реалізації концепції, то вона, ну дивіться, це концепція, вона була надіслана на погодження і була там погоджена, я думаю, Міністерством освіти і науки в тому числі. А щодо деталей її реалізації, то поки така робота не ведеться, тому що треба сповити цю концепцію. Це сама концепція, це як рамка, формат, який задасть напрямок для самої державної програми, яка вже буде опрацьовуватися детальніше. Дякую. Так, таке питання ще більш загальне, певно, по закону, пане Владиславе, до вас. Якщо малий непобутовий споживач до 50 кВт хоче заключити договір не з ПУПом, а з постачальником, у нього є таке право? Чи є в цьому випадку обмеження? Так, є таке право. Але тоді звичайний електропостачальник навряд чи погодиться купувати електричну енергію там за ціною ринку на добу наперед у відповідну годину. Він, скоріш за все, поставить там мінус 10-15% від ціни, тому що він нестиме витрати на врегулювання небалансів. А в рамках постачальника універсальних послуг це є як теж невеличкий механізм державної підтримки. Тобто цей постачальник не може відмовити у договорі і зобов'язаний купувати всі обсяги електроенергії там за відповідною ціною. Дякую. Пане Миколо, маєте ще питання, так? Бачу, будь ласка. Я колеги з Rotary Club з Вінниці відповів. У нас не було прикладів взагалі конетбілінгу. Бо дійсно, я був в робочій групі, ще коли держзнефективність займалася цим питанням, ми робили справку тоді по мітингу і не мітингу, і не білінгу, що твориться в світі, що твориться в Україні. Такого не було, це фактично механізм, який там, ну дай Боже, всі попрацюють і він тільки запуститься, прикладів таких реальних немає. І тут потрібно розуміти, що всі ці системи, вони не дешеві, по причині того, що вони включають повинні сонце, вітер та по генерації. І сторож. А сторож це взагалі дуже недешева річ. І фактично те, який виконує функції балансування і так далі. Тому тут хвостикам дуже потрібно уважно подивитися на підтримку, в тому числі і обладнання по сторожу з точки зору підтримки, тому що фактично це самобалансуючі системи, і кожне підприємство чи домогосподарство, які хоче собі таку систему на самобалансування, ну, фактично, в системі повинна мати сторож. Не розуміється, так, з вами? Вона трошки випала, ця підтримка з загального комплексу. І ще одна там ремарочка така. Ми, там постійно у нас звучить 8 гривень, так далі, електроенергія. Вона складається на сьогоднішній день, пан Владислав точно знає, з двох складових, це генерація передач. Коли ми говоримо про активний споживач, ми оперуємо фактично мінімальними об'ємами системи, яка створює умови для мінімальних передач електроенергії в інші місця, там і так далі. Простор фактично, верніше, система, загальна енергосистема в КРНР
дає фактично акумулятором, який віддає і забирає. Тобто багато ще дійсно питань, які потрібно прописати. І не одним листочком НКРЕКП, чесно скажу, от, а цілим пакетом документів по різним структурам. Відносно ОСББ, можна буквально вони теж рахували, прикидали. То дійсно, я згідно з паном Володиславом, тому що по системам, як на власне балансування, зменшення споживання, так, це, як правило, 25, мінімум 50, 25. Це із практики, воно лягло таким чином і в законодавстві зараз лягає, до 50%, тому що це фактично перекос енергосистеми. А в ОСББ це ще гірше, тому що я просто дивлюсь, там це неприбуткова організація, і там не можна виходити фактично за, на системі нетбілінгу, ми йдемо через гроші. Там ще будуть проблеми, з яким чином ми це будемо зараховувати. Це фактично прибуток, який потім, спочатку прибуток, а потім затрати. Ну, ви розумієте, так, про що я кажу? Пані Оля, взагалі юрист, вона точно зрозуміє. І тут фактично цей сегмент досі у нас не, як вам сказати, законодавчо не розтолкований з точки зору майбутнього ОСББ в цьому питанні. Тобто, якщо це буде 10% цих віддатися, буде питання немає. Але якщо це буде вже 50% віддаватися, то виникають питання взаємозв'язків фінансів вже з точки зору дохідності ОСББ. Дякую. Дякую, пане Миколо, за вашу відповідь і роз'яснення для колеги. Так, бачу, ще пан Володимир Киливник має питання. Пане Володимиру, будь ласка. Так. Пане Володимире, ви з нами? Поки ні. Чи з нами? Это вторая попытка. Коллеги, добрый день. Это я уже, надеюсь, технические причины мне позволят сказать, что я недоволен тем, что сегодня эта концепция, мы внимательно ознакомились, я представляю Коблевскую территориальную громаду. Мы планируем создать на всей территории децентрализованную систему, вот, но на основе энергокооператива. И в основе у нас лежит опыт Дании, где тысячи людей объединены средствами, дальше коммунальные предприемства, например, Копенгагена, обеспечивают себя собственной электроэнергией. Ну и в данном случае сегодня мы пока понимаем, что никакой поддержки сегодня энергокооперативов нема. Это большой, не смогут ОСББ, не смогут домохозяйства вести такую сложную работу. Это должна представлять какая-то сервисная компания, как энергокооператив. Поэтому я написал себе, что предложение мы вам направим, и мы хотим, чтобы на территории Коблевской территориальной громады был проведен эксперимент, пилотная такая программа по внедрению на всей территории сегодня, вот, в том числе и данных предложений. Почему? Потому что первые ветрополи, которые есть в нашей громаде сегодня, оно уникальное. Мы сегодня обеспечены излишками электроэнергии, зеленой энергии сегодня. Поэтому у нас есть уникальная возможность создать энергоостров и сегодня не рисковать, ведь это все создано для того, чтобы снять риски, а мы их не снимаем, потому что мы рассчитываем на старую энергосистему и замочеты с ней. А мы предлагаем создать на нашей территории это автономную энергосистему и не зависеть от центральной взагали, иметь собственные заглубленные подстанции, собственные линии, обеспечить сегодня энергией всех споживачев и отдать излишки сегодня. И такую работу мы, значит, провели со всеми партнерами, защитили научно и так далее. И поэтому мое предложение такое, чтобы вот такой пилот, не дожидаясь, когда войдет закон, точнее, постанова Кабмина в силу, немедленно приступить к реализации. Ведь сейчас военное время, нам надо делать это быстро, уверенно, привлекая все силы, прежде всего Минэнерго. Вот, я немножко эмоционально, но вот наше предложение, не обойдите вниманием. Мы это защитили на научной основе. Мы являемся пилотным проектом водной стратегии. Ведь принято закрытое, на жаль,
программа нашей энергетики до 50-го года, но общественность, она неизвестна, понимаете, сегодня. Поэтому ну, вот такой пилот позволит в дальнейшем масштабировать абсолютно всем громадам сегодня масштабировать проект реальной энергетической независимости, понимаете, и так далее. Поэтому я рад, что технически сегодня удается это донести, эту мысль, и просто обращаю внимание, что мы готовы к реализации этого пилотного проекта на территории Украины. И очень актуально, своевременно мы с вами обсуждаем эту проблему сегодня. Нужна свобода энергокооперативам. Совершенно упущен. И сегодня датский опыт, почему он интересен всем нам? Дания закреплена за Николаевской областью. Она разработала программу развития нашей краины в военном плане и помогает конкретно в Николаевской области. Сегодня самые лучшие ветроагрегаты компании ДТЭК реализовываются на нашей территории. В военный час. Уже сегодня 20 ветроагрегатов потужностью 6 мегаватт уже работают датские здесь. То есть у нас сегодня уникальнейшая возможность продемонстрировать это всем и затем поделиться опытом громад. Дякую. Дякую вам дуже, пане Володимире, за ваше висловлювання. Ми раді, що ми змогли вас технічно почути. Я хочу, пане Владиславе, знову ж таки підкреслити, бачите, що наскільки нас мали ці громади, хвалю вас, друзі, тому що наскільки видно, як ви хочете працювати і втілювати, і мати найкращі практики в себе в громадах. Ну, я думаю, що всі, і Міністерство енергетики, і пан Владислав, як і спікер сьогодні, як представник, ми будемо намагатися робити найкраще, аби все вдалося. Я би хотів, Владислава, спросити, сьогодні ваш офіс може ли заключити сьогодні меморандум о сотрудничестві по даному питанню, по всім широким енергетичним проблемам, тому що це я як радник голови говорю, у нас агенція по розвідку, яка вже працює сьогодні, ми працюємо і в інших енергетичному направленні сьогодні. А ви офіс реформ і сьогодні б довели б сьогодні ми вместе з вами ці проекти до кінця. Не хочу в деталі входити, але зараз в даному випадку може ли бути приготовлений меморандум о сотрудничестве з вашим офісом или непосредственно з міністерством? Будь ласка, Владислав. Я не можу за міністерство казати і навіть за офіс, але ну дуже сподобалася ваша ініціатива і ваша завзятість. І якщо ви ну якимось чином можливо там через екоклуб або там напряму якось після цього скинете інформацію, я покажу нашим керівникам і спробуємо щось подумати, як можна сприяти реалізації цього. Це дуже гарна ініціатива. Дякую. Спасибо за підтримку. Пане Володимире, ваші пропозиції я особисто дуже очікую. Ми максимально їх кодифікуємо і направимо і пану Владиславу, і міністерству, і офісу. Я просто хочу всем громадам тоже сказать, что под лежачий камень не лежит ничего, но и на примере нашей громады мы работаем сегодня с Академией наук, специально есть державное предприятие, которое занимается сегодня ветроэнергетикой, солнечной, значит, и так далее. Работаем сегодня нашим громадам все разрешено, в том числе на международном уровне, понимаете? Поэтому тут сегодня надо помогать власти сделать правильные документы. Ну и в виде пилота сегодня мы работаем над тем, что наша громада как национальный проект по устойчивому развитию всей громады. И вопрос без энергетики, никакой экономики вообще взагалі не може бути. Поэтому мы комплексно это все рассматриваем. И вопросы энергетики. В данном случае сегодня в водородной программе сегодня предусмотрена аккумуляция энергии. Очень важно, что вы включили вопросы аккумулирующих устройств. А мы сейчас с рядом стран, с Южной Кореей, предусматриваем очень крупные такие накопители энергии,
которые могли бы от больших ветряков, от солнечных панелей сегодня накапливать, и в том числе и атомная энергетика, сегодня они конкурируют друг с другом, то есть в пиковый час они не могут отдать энергию. А мы создаем сегодня такую площадку, и очень важно, что ваша инициатива, что домохозяйство, ОСББ тоже идут этим путем, накопить энергии, собственно, производство и накопление. У нас немножко был подход другой. Мы крупные накопители энергии сегодня внедряем на территории. Затем, чтобы в нужное время отдать излишки сегодня в том или ином направлении. Ну, давайте разными путями идти действительно к энергетической независимости. Громад, и тогда сегодня мы победим, мы и так победим. Вот. А так независимы будем от монополистов. И последняя информация. Это по Николаевской области, она чем отличается? В отличие от Одесской, Киевской области, где ДТЭК монополист, у нас предусмотрено законодательством, что не будет приватизироваться сегодня Николаевэнерго. Вы понимаете, она остается государственным сегодня, и никакой монополии сегодня на территории уже не будет. Понимаете? И так далее. Поэтому вот энергоостров, который я поддерживаю, там написано, он сегодня реально может быть вокруг нашей громады, и сегодня этот опыт пригодится всем остальным громадам. Дякую судьбе, что технические возможности дали возможность донести до вас. Приглашаю всех к співробітництву. Дуже дякую, пане Володимире. Дуже, дуже надихаюча така ваша була коротенька доповідь. Я думаю, що і ми вас почули, і всі будуть долучатися. Так, і в нас є 3 хвилинки. Давайте останніх 2 запитання з чату, колеги, і далі, власне, ми будемо чекати ваших пропозицій завтра до 14-ї години на пошту, яку люб'язно вказала пані Наталя в чаті n.litvin@ecoclubrivne.org. Надсилайте. І 2 питання останні, пане Владиславе. Чи робилися оцінки з можливого об'єму окремо по СЕС ВЕС та інших видів генерації, що під'єднаються згідно з цією концепцією? Чи є оцінки обміну енергії для цих прогнозованих споживачів по місяцях? Ні, такі детальні розрахунки не робилися, і навряд чи це можна зробити, тому що передбачається це сотні тисяч малих електростанцій, невідомо в яких місцях вони будуть стояти, тому це кожен індивідуальний проєкт, який має вбудовуватися в енергосистему, і, мабуть, це треба робити розрахунки в рамках цих островів громад. Дякую. І останнє питання. Приватний будинок є споживачем електричної енергії по 3 фазам. Має СЕС на 1 фазу, яка виробляє електроенергію в кілька разів більше, ніж споживає домогосподарство по 1 фазі. Чи є механізм скиду надлишків по 1 фазі в мережу, а забрати дану потужність по 3 фазам? Це таке дуже технічне питання. Насправді я так швидко не зможу відповісти зараз, щоб не затягувати час. Абсолютно згодна. Так, таке доволі складне запитання. І так, колеги, будемо закінчувати на сьогодні, тому що, в принципі, я думаю, що десь уже сприйняття інформації починає втрачатися по часу нашої розмови. Власне, знову ж таки, основною метою було заходу вас почути і зібрати ваші пропозиції. Я ще раз наголошую, що ми їх очікуємо. Варто сказати подяку, я думаю, від всіх наших слухачів вам, пане Владиславе, за те, що ви не лише презентували концепцію, а й витримали годину такого бліцу по всім питанням. Дуже вам дякую. І дуже дякую, пані Наталю, вам і екоклубу. Як ви бачите, шановні слухачі, екоклуб завжди якраз націлений, орієнтований на те, аби допомагати розвиватися громадам, особливо в галузі відновлюваної енергетики. Ми не дуже відкрита, транспарентна організація, тому, відповідно, якщо у вас є якісь питання, пропозиції, думки, пишіть, звертайтеся, вони завжди реагують і, в принципі,
допомагають всім, чим мають змогу в конкретний момент вашого запиту. А наразі дякую за захід.